Черкащанам обмежать час на купівлю алкоголю. Відповідний законопроект напередодні підписав президент України. За ним гарант надає органам місцевого самоврядування право обмежувати продаж алкоголю у певний час. Заборона діє на пиво, крім безалкогольного, алкогольні, слабоалкогольні напої і вина. За документом, сільські та міські ради власним рішенням можуть встановлювати градусну заборону на певні години доби. Дія закону не стосується лише закладів ресторанного типу. За порушення алкообмежень винуватці сплатять штраф, той складає до майже 2000 гривень.